Аварія сталася близько 8-ї вечора на пожвавленому перехресті. Поліцейський автомобіль Toyota Prius рухався із великою швидкістю, наздоганяючи порушника, який проїхав на червоне світло. Поліцейські кажуть, увімкнули сирену та маячки і були абсолютно впевнені, що водії мають їх пропустити. Було прийнято рішення наздогнати та зупинити правопорушника, і внаслідок чого було зіткнення з автомобілем Toyota. Екіпаж патрульної поліції вімкнув проблискові сині маячки, звукову сирену, намагався його наздігнати, і на перехресті позашляховик Toyota не зупинився і не пропустив службовий то автомобіль патрульних поліцейських, внаслідок чого произошло зіткнення. Позашляховик перекинувся на бік, а Prius значно пошкоджений. У підсумку сильно постраждала 25-річна дівчина-патрульний, яка перебувала на пасажирському сидінні. Із серйозними травмами її доставили до лікарні швидкої допомоги, одразу до реанімації. Проводиться інтенсивна консервативна терапія в палаті реанімації больниці скорої медицинської допомоги. За час наблюдення ми наблюдаємо небольшу положительну динаміку. Больна на сьогоднішній день знаходиться в сопорі, виконує елементарні команди к продуктивному контакту, к сожалению, поки вона недоступна. Кроме повреждения в виде черепно-мозговой травмы, у нее есть повреждение опорно-двигательного аппарата в виде перелома кости, что будет, по поводу чего будет прооперировано после стабилизации ее состояния. За фактом ДТП вже відкрито кримінальне провадження. Слідство веде прокуратура області. І на даний момент вживаються першочергові оперативні заходи та проводяться експертизи. Виновник в даному происшествии будет установлен только после проведения всех экспертиз. Судебно-медицинская, автотехническая экспертиза, ну и все иные, всех, до опроса всех свидетелей, на основании всех собранных данных, материалов, уже можно будет тогда сказать окончательный вывод. То есть будет ли виновник в данной ситуации. За правилами, позашляховик Toyota мав би пропустити поліцейський автомобіль. Утім, слідчі поки що не роблять висновки щодо винуватця аварії. Санкції статті передбачають покарання від штрафу аж до позбавлення волі на термін до 5 років.